Подорожувати Євросоюзом легко. З червня минулого року громадяни України можуть перетинати кордон з країнами ЄС без звичного оформлення візи, скориставшись біометричним паспортом. Бажаючи оформити візу, проводять у посольствах значно менше часу. Усе спростилося до максимуму. Втім, серед мандрівників-автомобілістів продовжує ширитися інформація про те, що для поїздки до Євросоюзу потрібно мати виключно водійські права нового зразка. Чи так це насправді, дізнавалися наші журналісти. Заїхали ми в Румунію, переночували в Болгарії, це першу ніч. Наступний день десь 700 кілометрів, зупинились ми в Салоніках в Греції. Відсвяткувати перший день народження донечки Емілії Марина та Євген вирішили в Албанії на березі моря, а перед тим на автомобілі помандрувати країнами Євросоюзу. Перш ніж вирушити у далеку мандрівку, для себе і дітей замовили біометричні паспорти і почали вивчати правила перетину кордону з Європейським Союзом. Євген каже, найбільше інформація різнилася щодо українських водійських прав, без заміни яких нібито можуть не впустити у ЄС. Про те, що заміни водійських посвідчень нібито вимагає угода про асоціацію, повідомлялося і в ЗМІ. Та з цією карткою, починаючи з 2018-го, чоловік може не потрапити до Європи. До кінця року, за умовами угоди про асоціацію з ЄС, Україна має адаптувати формат водійського посвідчення до європейського зразка. Ось з такими водійськими правами скоро не пускатимуть у Європу. Їх Степан із Закарпаття отримав понад 10-річчя тому. Порадившись зі знайомими, Євген вирішив таки їхати зі своїм пластиковим водійським посвідченням, виданим декілька років тому. І не помилився. Казали мені, що потрібні нового зразку права, інші казали, що там навіть ніхто не перевіряє. Так і трапилось. Ніхто ні на яких кордонах на права не звертає увагу. Угода про асоціацію справді містить положення щодо приведення українського водійського посвідчення у відповідність до стандартів Євросоюзу. У відповідній директиві, скажімо, йдеться про термін чинності посвідчень різних категорій. Втім, директива несе рекомендаційний характер. За роз'ясненнями, чи можуть їздити до ЄС власники старих прав без терміну дії, ми звернулися до територіального сервісного центру МВС. В Україні з 2011 року, відповідно до Віденської конвенції про дорожній рух 1968 року, впроваджено посвідчення водія європейського зразка, які відповідно відповідають цим європейським вимогам. Зокрема, в них зазначено строк дії, тобто вони вже не є безстроковими, як раніше, і вони видаються зараз на перший раз на 2 роки, але стандартний строк дії у тих, хто здійснює обмін, 30 років. І щоб уникнути певних непорозумінь, сервісні центри МВС радять обміняти старі посвідчення водія, там, де відсутній строк дії, відповідно, і транслітерація, не зазначене прізвище, ім'я, на посвідчення водія нового зразка. Процедура обміну займе менш ніж півгодини. При собі необхідно мати старе посвідчення, паспорт та код і заплатити 201 гривню за бланк. Втім, у сервісному центрі наголошують, замінювати старе посвідчення не обов'язково. Його не обов'язково змінювати, оскільки всі держави-учасниці Віденської конвенції, вони зобов'язалися, що вони визнають старі посвідчення водія. Але для того, щоб уникнути певних непорозумінь, оскільки такі випадки, вони не масові, а одиничні, скажімо так. Люди для того, щоб уникнути цих непорозумінь, вони мають право або замовити міжнародне посвідчення водія, яке коштує 5-70 гривень у нас, і обміняти, і брати його як додаток до основного посвідчення водія, і керувати відповідно у всіх країнах, у переважній більшості країн світу. Але якщо вона не хоче цього робити, вона може подорожувати відповідно і по старому посвідченню водія. Марина та Євген зізнаються, під час подорожі змогли розвіяти багато стереотипів, тож закликають усіх користуватися нагодою мандрувати Євросоюзом.